вітати всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Ми продовжимо прямий ефір програми «Громадська приймальня». І традиційно у цей час розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав представник депутатської фракції «Солідарність» пан Олександр Харченко. Пане Олександре, добрий день. Дуже рада вас вітати доброго в нашій студії. Доброго дня, дякую за запрошення. Шановні глядачі, 223-0971 – це традиційний номер телефону прямого ефіру. Одразу наголошую, що пан Олександр є представником Дніпровського району, а саме масиву соцмістечко, округ номер 51. Будь ласка, дуже багато жителів округів, які знаходяться поряд, які залишилися, так би мовити, без депутата Київської міської ради. Будь ласка, телефонуйте з вашими проханнями, будемо розглядати їх. А також хочу, звісно, зауважити, що пан Олександр є заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування, тобто заступник голови нашої земельної комісії. Тому будемо чекати від вас також профільних запитань з цієї теми. Долучайтеся активно до розмови. Ще раз нагадаю, номер телефону 223-0971. Пане Олександре, ми на початку традиційно окреслюємо межі нашого округу. Розкажіть, чим саме окресляється ваш округ, якими вулицями і де ваша громадська приймання знаходиться, власне, прошу. Так, це дуже просто. Це Дніпровський район, так зване мікрорайон соцмістечко. Сьогодні умовно можна обмежити його таким трикутником: бульвар Верховної Ради, проспект Гагаріна і вулиця чи проспект Миру. Ну, умовно так, це і будівельник, половина вулиці будівельників туди потрапляє, тобто і Сергієнка туди потрапляє. Тобто це такий мікрорайон соцмістечко, який один з давніх забудов, якщо ще існують будинки, які будували військовополонені фашистської Германії. Двоповерхові будиночки. Двоповерхові будиночки, які, до речі, є план відселення. Так, ну це окрема тема нашої розмови. Де ваша громадська приймальня знаходиться? Громадська приймальня знаходиться прямо в центрі. ЖЕК 401, проспект Гагаріна, 17Б, другий поверх, кабінет 10. Тому що 95% питань мешканців пов'язані саме з проблематикою житлово-комунального господарства. Тому, щоб не придумувати, не ховатись, як деякі роблять в якихось бізнес-центрах, прямо в ЖЕКу знаходиться громадська приймальня, коли може прийти будь-який мешканець і, скажімо, оперативно тоді я, мої помічники з співробітниками ЖЕКу вирішуємо ці питання. Так, дякую дуже. Прошу, 223-0971, почули межі округу. Саме з цієї частини міста ми чекаємо ваших телефонних дзвінків. Долучайтеся активно. І, пане Олександре, перш ніж ми перейдемо з вами до таких якихось наболілих питань з приводу вашої профільної комісії, я хочу, щоб ви зробили невеличкий анонс. На вашому окрузі проводиться так званий сезон сусідських пікніків. Угу. Розкажіть, що це за захід і коли до нього можна долучитися? Ну, дивіться, я в минулому році ця ідея народилася і була абсолютно підтримана більшістю мешканців. Я виходжу з того, що у нас зараз дуже активне суспільне життя. Ми то працюємо, то займаємося політикою, то якісь у нас сімейні проблеми. І дуже часто в мегаполісі ми взагалі або не знаємо один одного, як сусіди свої, або не можемо достатньо поспілкуватися. І от я так придумав, що в суботу, наприклад, якби ми збиралися в якомусь приємному місці, ну, в нашому випадку це парк за кінотеатром «Ленінград», який раніше називався. Це проспект Гагаріна, 7, сам кінотеатр, за ним парк між 188 і 176 школою, де, скажімо, сусіди би могли з дітьми приходити. Я там придбав мангали, які ми ставимо в сквері. Є у нас батут безкоштовний для дітей, не треба нічого платити. І будь-хто може прийти і зі мною поспілкуватися, як з депутатами, і з моєю родиною, кому це цікаво. Ну, а мені це цікаво, важливо, тому що я відчуваю неформально, не в приймальні, а реально з людьми на вулиці, вони більш відверті, вони більш прямо говорять, і я відчуваю, скажімо, пульс мікрорайону. Так. Тому для нас це в минулому році була започаткована така традиція, в цьому році вже навіть люди з інших районів, наприклад, Голосіївських, питають, а коли буде відкритий сезон. Літо наступило, дощі більш-менш закінчились, тобто кожну суботу ми з 15-ї години проводимо в парку. До речі, парк вдалося нам відновити вперше за історію його створення. Було повний капітальний ремонт парку відбувся. І тому зараз це не лише, скажімо, нам є час поспілкуватися, і приємно провести час, бо все-таки в новому, відреставрованому парку. Так, дякую дуже. Ну, з такої позитивної, приємної новини хотілося почати, але тепер вже будемо про практичні речі. У нас ще є додзвонювач. Добрий день, ми слухаємо вас. Добрий день. Катерина, Дніпровський район, Комсомольський массив, 49-й округ, который остался без депутата. У меня такой вопрос. Я не знаю, кто по нам назначен от блока БВП,
Но у нас проблема конкретно по улице Жмаченко. Текущие крыши, неработающие лифты, засоренные канализационные колодцы. Еще у меня такой вопрос. Я прочитала по интернету, что вы занимались воинами АТО. Вот у меня такой вопрос, куда демобилизованным обращаться, кто только с АТО пришел. И что делать? И конкретно, кто по моему округу будет заниматься моей улицей? Вы должны были решить. У вас 17 депутатов, округов 15. Кто будет моим 49-м округом заниматься? Дякуємо, дякуємо, пані Катерино, за те, що зателефонували. Прошу, пане Олександре. Дійсно, ви знаєте, що вибори минулі, які відбулися восени минулого року, вони відбувалися за новою системою, за новим законом виборчим, так звана змішана пропорційна система. Вона показала свою нежиттєдійність в умовах українського виборчого законодавства, тому що із 120 округів, фактично, практично 19 округів, якщо не помиляюсь, залишилися взагалі без депутата. При цьому деякі округи мають по два депутата. На жаль, як ви сказали, призначити когось із депутатів на ваш округ немає можливості, тому що Верховна Рада не передбачила такої можливості. Тобто, як ми проголосували прямим виборчим правом обрали, так воно і є на сьогоднішній день. З приводу вирішення питань ЖКХ, це не значить, що ви залишилися беззахисними, хоча дійсно великий недолік, що у вас немає свого прямого представника. На жаль, але ви маєте право, і це обов'язок районної, державної в місті Києві Дніпровської адміністрації, вирішувати всі проблеми. Насправді це і є обов'язок РДА, а депутат лише для того, щоб бути як такою, знаєте, нагайкою, щоб їх зайвий раз хлеснути, якщо вони не виконують свої обов'язки. Я запрошую всіх жителів мікрорайону Комсомольський до моєї громадської приймальні, проспект Гагаріна, 17Б, а також до сусідніх громадських приймальних, де це безпосередньо Воскресенка, Райдужний, там абсолютно теж такі активні депутати, і я знаю, що до них також звертаються, зокрема, і Ради ветеранів, і інші люди, які вже зрозуміли, що треба звертатися до сусіднього депутата, сусіднього округу. Тому всі разом будемо якось вирішувати ці проблеми. Але головний інструмент, він нікуди не дівається, незалежно від того, чи є депутат, чи ні, це районна державна адміністрація, на балансі яких переважно знаходиться більшість будинків житлових, про які ви кажете, що тече криша, на балансі яких знаходяться садики, поліклініки і так далі. І це їх безпосередній обов'язок вирішувати це питання. Дуже добре працює система 1551 телефонних дзвінків скарг. Навіть якщо зразу не вирішиться ваше питання, бо є питання, які там десятиліттями не вирішувалися, тим не менше, через систему 1551 прямого дзвінка потрапляє інформація в центр, в Київську міську державну адміністрацію, яка потім контролює районну адміністрацію і отримує звіти щодо виконання. Тому скажімо, те, що немає депутата, це погано. Я думаю, треба вносити зміни до наступного закону про вибори депутатів місцевих рад. Але районна держадміністрація, ніхто не знімав з них обов'язок виконувати свої прямі повноваження. Так, з приводу також бійців, які повернулися з антитерористичної. Значить, дійсно, в минулій каденції, сьомій каденції скликання Київради була комісія з питань забезпечення киян, які є учасниками АТО. Ми прийняли на рівні міста найбільш широку програму підтримку киян-учасників АТО. Це і одноразова матеріальна допомога, це і матеріальна компенсація за витрату житлово-комунальних послуг учасникам АТО та їх членам їх сімей, це і витрати на дороговартісне лікування, це і інші соціальні питання, які потребуються киян-учасників АТО. При районних державних адміністраціях створені відповідні центри, які безпосередньо напряму можуть надати першу консультацію. На першому поверсі Київської міської ради, якщо вам не допомогли в районі, кімната 115, створен центр, який працює щоденно в будні дні,
які надають безпосередню консультативну допомогу, допоможуть скласти заяву, звернення як учасника АТО, так і члену його родини, допоможуть з документами. Київрада спросила максимально перелік. Ми не вимагаємо взагалі там широкого переліку документів. Там єдине це довідка з безпосередньо підрозділу, в якому служив, що ти є учасник АТО. Так, так. Тобто ці пільги сплачуються навіть до того, як учасник АТО отримав статус учасника бойових дій. Бо цей статус він може і півроку, і два роки отримувати. Київрада пішла на той шлях, що ми такі всі пільги, які передбачені містом, надаємо до того, як він отримує статус учасника бойових дій. Тому або районна державна адміністрація, або кімната 115, Хрещатик, 36, перший поверх, відкритий для відвідування будь-кого. Будь-який робочий день ви можете отримати всю інформацію. До речі, в цій кімнаті працюють, і велике їм хочу сказати дякую, волонтери, які не чиновники, які абсолютно чітко розуміють проблематику, які говорять однією мовою з людьми, які до неї приходять, які дуже велику частку свого часу приділяють на те, щоб допомагати і учасникам АТО, і ветеранам, які вже демобілізовані. Я вам дуже дякую, дуже дякую. Досить принциповий дійсно момент про те, що це люди-волонтери. Є ще до вас звернення. Добрий день, ми слухаємо вас. Добрий день. Да, добрий день. Мене звати Лідія Савівна. Ви знаєте, дуже сильно думку скеровують у другому напрямку людей, суспільства. Замість того, щоб говорити про те, що повинна бути і в 16 столітті в Франції єдину церкву робили, в нас розрізнена церква, а нам нав'язують паради, які проводять люди, які розказують, з ким вони сплять. Нащо про це говорити? Пані Лідія, я дякую вам дуже за це запитання. Зараз ми, звичайно, прокоментуємо, але ну це взагалі не адресне запитання до нашого гостя. Ну, коротенько, пане Олександре, прокоментуйте, будь ласка. Хочу нагадати, що згідно Конституції всі конфесії є рівні перед законом. Проте хочу також нагадати, що Київської міської ради в минулому скликанні було прийнято рішення. Деякі вважають, що воно контроверсійне, проте я за нього голосував і наполягав, що певна церква, яка називається Православна церква Московського патріархату, була позбавлена певних пільг. На мою думку, дійсно є відповідальність по закону, а є відповідальність по моралі. Так от є певна конфесія, яка в Україні проводить антидержавницьку політику. І це вже, знаєте, тут не треба ні закону, ніякого рішення. Це кожен українець, якщо він свідомий українець, якщо він громадянин, повинен приймати для себе рішення. Чи для мене вони всі рівні, як це написано в Конституції, чи я обираю свідомо, враховуючи із конкретної діяльності. Я для себе таке рішення зробив. А кожній тепер громадянин має право приймати рішення своє. Щодо мітингу, я не бачу тут багато що коментувати. Є право громадян на мирні збори, і слава Богу, що ми не є тоталітарною державою, яка визначає, кому як ходити, кому в яку сторону дивитись і кому з ким спати. Тому кожен, знову-таки, не треба шукати виправдання собі самому за свою дію або бездіяльність в якихось державних установах. Кожен сам для себе визначає, як він сприймає ту чи іншу суспільну подію. Тому я дякую вам дуже, пане Олександр, але знову ж таки, шановні глядачі, прошу, ми тут взагалі не про політику говоримо і не про такі речі. Ми говоримо тут про те, яким чином конкретно можна допомогти частині міста, яка називається соцмістечко. Ну, як сьогодні пан Олександр нам сказав, також Комсомольський масив можна звертатися. А також ми будемо говорити про діяльність земельної комісії, яким чином можна вирішити питання містобудування у нашому місті. У нас дуже багато питань, які ми маємо сьогодні обговорити. Тому, будь ласка, з такими, ну, можна сказати, навіть риторичними і очевидними запитаннями, будь ласка, не звертайтеся і не телефонуйте до нас. Це моє особисте прохання.